У судовій залі родина Сньозик та їх адвокат вимагають зняти обвинувачення про підозру у викраденні сейфу Іваном Сньозиком. Ігор Фатула вкотре наводить докази невинуватості свого клієнта, адже серед них відеоматеріали та покази свідків. Зокрема, одним із найважливіших і наглядних із доказів, які виправдовують Сньозик, є визнані речовими доказами та приєднані до кримінального провадження лазерні диски, на яких містяться відеофайли із записами з камер відеоспостереження магазину будівельні матеріали, розташовано в селі Кушниця. У той день, коли сталася ця кража або інсценування, я не можу, не знаю, як це назвати. Ми були з братом у мене вдома, робили ремонт. Я декілька разів їздив до магазина і кожного разу мене зацікала камера. Там були різні розбіжності, але є навіть камера мене побачила у той момент, як стався цей злочин. Також адвокат додає, якщо з їхньої сторони свідки були опитані, то сторони потерпілих – ні. Експертизи, які треба було призначати на початку слідства, призначили через півтора місяці після вчинення злочину. Це наштовхує на думку, що навмисне затягування справи комусь вигідно, каже Ігор Фатула. Протязі двох місяців, що проведені вже це слідство, це вже два місяці з лишнім, досудового слідства вони не зібрали жодних більше доказів, які би підтверджували причетність. І жодного доказу немає. Розумієте, є докази тільки його невинуватості. Чому не приймається рішення, до сих пір навіть не прийнялося прокуратурою, хоча прокуратура мала змогу закрити провадження, я не розумію. У ході судового засідання прокурор запропонував продовжити термін запобіжного заходу для Івана Сньозика. Чоловік хоч і знаходиться вдома, та не має права виїжджати за кордон, а заробітки за кордоном – основний спосіб заробітку в цій родині. Який мотив мала їх знайома, яка обвинуватила чоловіка у крадіжці? Іван Сньозик тільки здогадується та каже, що, скоріше за все, жінка інсценувала крадіжку, аби втримати біля себе громадянина Чехії, з яким проживає у громадянському шлюбі. Яке рішення прийняв суддя по цій справі, родина дізналася вже наступного ранку. Нашій редакції повідомили, що підозру про крадіжку зняли, а відповідно їм потроху вдасться повернутися до нормального життя.